Цієї осені в селі Криничне Болградського району продовжив свою роботу триденний міжнародний семінар-практикум фотохудожників та клубів «Буджак-2019». Ця подія була приурочена до Дня села, якому виповнилося 206 років. Організатором фотобієнале виступає Арцизька районна народна самодіяльна студія «Буджак» за сприяння Національної спілки фотохудожників України. З 1987 року цей захід має статус міжнародного. От сьогодні ми знаходимося в Криничному, прекрасному болгарському селі. Праздник, День села. Думаю, що мы делаем фотовыставку для них, для всех жителей. И наш Блиц-конкурс авторских и клубных коллекций фоторабот. Естественно, там будут призы, естественно, будут награды, естественно, будут какие-то поощрительные действия. И самое главное, что люди местные, которые живут в этом селе, увидят, что такое фотография, увидят какие-то интересные, в общем, как вам сказать, виды из окошка с другой стороны, может быть, нашей земли, с других регионов, с других республик. Гостинні криничани підготували цікаву програму, що знайомить з побутом, кухнею та звичаями одного з найбагатших і упорядкованих сіл не тільки Української Бессарабії, а й всієї Одеської області. Це праздник всіх тих, хто тут народився і виріс. Кто приехал, чтобы остаться в нашем живописном селе с неповторимым колоритом и традициями. Это праздник, который объединяет нас всех, связывает прошлое, настоящее и будущее. Славная история нашего села является частью истории нашего района, нашей области, нашего государства. Цей день центр села перетворився на своєрідний парк розваг, на якому було багатолюдно та весело. Протягом дня можна було взяти участь або стати глядачами змагань з футболу, перетягування каната, шахів, волейболу. Для дітей провели різноманітні конкурси. Головною культурною подією стала експрес-виставка робіт фотохудожників і клубів учасників пленеру «Буджак-2019» у фоє місцевого будинку культури. На підлозі було розкладено кілька сотень світлин. Дуже подобається, дуже гарні люди приймають гарно. Багато представників різних міст, де можна навчитися. Гарні лекції, вчора дуже цікаві було дві лекції. Задоволення. Прийом дуже гарний і задоволення 100%. Всіх присутніх авторів експонованих робіт було відзначено грамотами і пам'ятними медалями. Ізмаїльський фотоклуб «Панорама 360», яким керує наш колега Ігор Коц, зайняв почесне друге місце в загальному заліку. Як зізнаються самі майстри, які пізнають світ через об'єктив, головне в цих зустрічах не нагорода, а спілкування з однодумцями. Относительно Буджака, это идет формат как семинар-практикум, в современном это считается фотопленер. Мы выезжаем на открытый воздух, и есть понятие лекционная работа, которую читают наши мэтры. Это Титарчук, хитлайнер, который показывает уровень, к чему нужно стремиться. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.